В Ужгороді тривають капітальні ремонти внутрішньоквартальних територій. Нині комунальники працюють на вулиці Керченській. Роботи оглянув міський голова Богдан Андрієв. Упродовж трьох останніх років зроблено ремонт у 82 дворах. Комунальники запевняють, усі двори асфальтують із дотриманням технічних вимог. Таке покриття прослужить багато років, адже тут усе роблять капітально. У нас багато внутріквартальних територій в місті потребують, звичайно, капітальних ремонтів. Це одна з таких внутріквартальних територій за адресою вулиця Керченська. Тут замінена бруківка, асфальтне покриття і тротуари. Це, напевно, буде один з таких показових дворів, де і дійсно мешканці таку активність проявляють, допомагають, і дерева підсаджують, квіти висаджують. І спільними зусиллями можемо привести в порядок багато таких дворів. Ужгородці задоволені якісними змінами поблизу своїх будинків. На думку мешканців нашого будинку виступили і словами вдячності керівництву мерії, особисто меру нашого міста, за отакий, я би сказав, зірцево-показовий двір. До кінця нинішнього року влада Ужгорода планує відновити ще 14 прибудинкових територій. У міському бюджеті на це передбачено майже 9 мільйонів гривень.